Ми раді вам представити, що сьогодні в нашому обговоренні бере участь пастор церкви Еммануїл у місті Чернівці Олександр Григорчук. Вітаємо вас! Взаємно. Ми говоримо з нашими слухачами вже майже 2 години про те, як нам, коротко кажучи, не підганяти Бога. Всі розуміють, що Господь той, хто турбується про нас, що Він знає про наші потреби. Але всі мають досвід про те, що наше очікування іноді перетворюється на запитання «Коли ж, коли Господь?». Як надіятися і залишатися сильним, і тримати своє серце міцним? Вітаю ще раз всіх. Знаєте, коли я думав про цей ефір, мені прийшло на думку задати таке риторичне запитання. Чи є у вас людина, якій ви довіряєте більш як собі в плані пунктуальності сказаних слів і зробленого діла? Якщо така людина появляється у вашому житті, це є дуже цінна людина. Тому що, домовляючись з ним, ви не ставите під сумнів, що він зробить те чи інше. І, мабуть, питання, котре ви задали, як не підганяти Бога, це питання так само довіри, якщо ми говоримо про фундаментальні речі. Якщо ми говоримо не про другорядні, тому що другорядних речей теж дуже багато, але є фундаментальні. І це є не просто довіра, а повна довіра. Розумієте, мені пригадується псалмопівець Давид, де він говорить такі слова. «Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся?» Ну, тобто, чому це ставалося? Тому що він щось очікував від Бога, він в чомусь перебував, йому треба було швидких рішень, а Бог мовчить. І душа починає непокоїтись, що, коли Бог дасть відповідь? І сам собі, будучи Божим мужем, будучи пророком, він сам собі заспокоює себе і говорить, чого, душа моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? І дає відповідь. Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння його, мого Бога. Мабуть, у цьому вірші і криється вся суть оцього запитання, якщо говорити про фундаментальне. Чого ти в мені непокоїшся? Тобі треба швидких рішень. А скільки раз так буває, що ті рішення, за які ми молимося, і нам швидко треба, швидко, а через деякий час ми, не получивши відповіді, розуміли, що то питання взагалі втратило актуальність. Так. Тому виходить, що ми багато в чому помиляємося. Ми не знаємо все до кінця. Отак, як, наприклад, дитина просить у мене, як в батька, якогось швидкого рішення. І він не знає, що в моєму розумі, як батька, а в моєму розумі є всі рішення і є кінечна, як би сказати, крапка у тому питанні. Я знаю, як воно буде, я знаю до кінця, но дитина ще не знає. І він, можливо, плачить, він, можливо, просить тебе, він чекає, а ти знаєш до кінця. Отак наш Бог, Отець, він знає до кінця. Він знає, коли своєчасно подати допомогу. Ви навели дуже зрозумілий приклад щодо дитини і батька, тому що всі, хто пам'ятає своїх дітей маленькими, зустрічалися з моментом, коли дитинка починає там плакати, просто з-за того, що якоїсь іграшки не вистачає, чи щось зламалося. І ви розумієте, що це таке питання, взагалі не питання, і що ви даєте більше. А він так щиро ліє сльози про те, що колесо в машині відламалося, і треба терміново купувати нову. Це дуже такий яскравий і зрозумілий приклад. А у вашому житті можете навести якусь ситуацію, через яку ви пройшли і отримали отаку відповідь, можливо, якої не чекали, або ж через час прийшла досконала відповідь? Такий момент, коли вам хотілося швидше і була розмова з душею? О, ви знаєте, мені здається, що в моєму житті це настільки яскраво, що воно не перестає.
І Бог мене постійно не перестає дивувати своєю своєчесністю і актуальністю саме момента. Розумієте? Це відносно здоров'я моїх дітей, мого здоров'я, дружини. Тому що це є, мабуть, основні питання, про котрі ми просимо у Господа. Здоров'я, далі фінансове забезпечення, так само своєчасно, чудотворно, деколи навіть Господь попереджав через якісь сновидіння або через інші ресурси, що буде рішення, і ти тільки очікуєш, довіряєш і всупереч здоровому глузду, і всупереч всій обстановці у тебе вирішувалося питання. І таких прикладів маса, маса. Особливо по служінню це бачиш так само. По багатьох питаннях. Коли я молився перед тим, як ми відкрили церкву Еммануїл, і ми молилися, я, там ще деякі брати, довший час молилися, що Господь дав ясність, як воно має бути, як... І воно не йшло по тій причині, що не було своєчасно. А ми хотіли підганяти Бога, ми хотіли, щоб швидше вже відкрилася церква. І якось так по-людськи хотіли. А по-людськи не йшло. По-людськи ми пробували з іншими людьми. А воно на самому фініші розпадалося і знову не йшло. І от, а прийшло тоді, коли прийшло від Бога. І було підтверджено. І були з других сторін підтвердження людей, котрі вже нас підганяли, і ми розуміли, що вже треба чинити волю Божу в цьому питанні. І момент, і все пішло. І пішло благословенно. Чому? Тому що коли ти дочікуєш Божого, то воістину благословенне. Коли ти починаєш пробувати малювати своє життя і долю своїми фарбами, то, звичайно, ти можеш стикнутися з неприємними моментами. Подібно як Саул, не дочекавшись Самуїла. Так, згадувала цю історію сьогодні. У нас буквально декілька секунд хочу поставити вам останнє запитання щодо відповіді Бога. Вона своєчасна і вона досконала. А у вашому житті вона завжди була зрозумілою? Так. Да. Я однозначно можу сказати, єдине, що ця зрозумілість деколи приходить через 3 роки. Деколи після через того, 5. Як сталося? Звичайно. Просто мій друг мене ніколи не підводить. Амінь. І якщо в мене є якась незрозумілість, я взагалі відкладаю це в якийсь ящик, і я знаю, що Бог мені дасть зрозумілість трошки пізніше. Но це мій друг, я йому довіряю. Дякую вам, пастор Олександре. Я нагадую, що сьогодні ми мали змогу поспілкуватися з пастором церкви Еммануїл у місті Чернівці. І дякуємо вам за такі конкретні поради і акцент, які ви розставили. І нагадали, що Господь і ми для Бога, і діти, і друзі. І ми можемо не тільки в страху ходити перед Ним, а ходити в такому страху, щоб не пройти повз Його рішення. Спасибі вам велике, Божих благословень вам, вашій родині, вашій сім'ї. Дякую, гарно світлому радіо, і ви дуже світлі, нехай Господь вас благословить. Приймаємо з вдячністю.